Сьогодні поговоримо про періоди внесення азотних добрив на пшениці. Доброго дня! Мене звати Микола, агроном компанії «Макош». Для досягнення ефективної дії азотних добрив потрібно враховувати дані фактори, а саме властивості форми азоту та її вплив у певний період внесення. Як ми знаємо, існує три форми азоту, які використовуються для підживли. А саме, нітратна, яка працює з перших днів внесення, амонійна, яка частково засвоюється кореневою системою рослин, але необхідне її перетворення шляхом нітрифікації у нітратну форму, що надає пролонговану дію, та амідна, яка найкраще підходить для листового підживлення, а для споживання з ґрунту необхідне перетворення в амонійну, далі в нітратну форму, що пропорційно залежить від температури та часу. Період внесення добрив визначається формуванням структурних елементів врожайності. Це кількість продуктивних пагонів на метр квадратний, кількість зерен в колосі та маса тисячі насінин. Саме азотними добривами ми можемо найбільше вплинути на дані елементи продуктивності озимих колосових. Для визначення оптимального часу ми будемо використовувати шкалу росту і розвитку зернових культур BBCH. У фазу BBCH21 початок кущення відбувається формування бокових пагонів, що збільшує густоту стеблостою. Оптимальним значенням для формування врожаю в межах 8 тонн на гектар необхідно 650-750 продуктивних стебел на метр квадратний. За умов достатнього зволоження рослини можуть формувати і 800 продуктивних стебел на метр квадратний. Таким чином, внесення азотних добрив у період кущення переважно впливатиме на збільшення кількості стебел. Залежно від термінів посіву та погодних умов, кущення відбувається як осінню, так і восени. Добрим результатом є посіви, які входять в зиму, із сформованими трьома чи трьома стеблами, що забезпечує найкращу перезимівлю. Але за погодних умов останніх років значна частина рослин входить в зиму не розкущеними. Тому першочерговим необхідно проводити регенеративне підживлення по мерзлоталому ґрунту, щоб стимулювати додаткове кущення, особливо на слабких посівах. Для цього найкраще підходить застосування нітратної форми азотних добрив в поєднанні із сіркою. Адже сірка, яка посилює засвоєння азотних добрив, малодоступна рослинам у прохолодному ґрунті. Тому оптимальним є застосування таких продуктів, як солітрасан 30 та 26, або ам'ячної селітри в поєднанні із сульфатом амонію. У випадку слабокислого pH ґрунту чи на піщаних ґрунтах рекомендовано внести сульфат магнію або селітру канвіль, яка містить в своєму складі магній. Значна частина сільхозвиробників, побоюючись посухи в період виходу рослин у трубку, друге підживлення проводять також по мерзлоталому ґрунту. Але в такому випадку необхідно працювати лише амонійною формою азоту, щоб максимально відтермінувати їх дію. У фазу BBCH30, початок виходу рослин у трубку, рослини переходять до генеративного росту. Розпочинається розвиток колоса, формування кількості колосків у колосі. Проходить період швидкого росту, що потребує більшу кількість поживних речовин. Таким чином, застосування азотних добрив у період кінець кущення, початок виходу рослин у трубку безпосередньо впливатиме на кількість зернин у колосі, а також сповільнить процес відмирання бокових пагонів, що збереже більшу кількість продуктивних стебел. У даний період часто спостерігаються посушливі умови, де верхній шар ґрунту пересихає, і внесення азотних добрив розкидачем є малоефективним. Тому найкраще в такому випадку використовувати метод Бузницького шляхом внесення зерновими сівалками або розкидачем, але з обов'язковою заробкою добрив у ґрунт ротаційними або пружинними боронами. Наступний період застосування азоту припадає на фазу BBCH59 – завершення колосіння, коли колос повністю вийшов із стебла. Проведення якісного позакореневого підживлення амідною формою азоту позитивно вплине на масу тисячі зернин та підвищить міст білка. Отож, розуміння фаз розвитку рослин та дії форм азоту в поєднанні із правильним їх застосуванням – це економічно вигідний крок до збільшення якісного врожаю. На завершення хотілося б додати, у випадку даних цін на азотні добрива
потрібно бережно підходити до їх застосування. А саме, в жодному разі не розкидати добриво по снігу. У випадку значної кількості пожнивних решток на полі, коли попередником є соняшник, вносити добриво зерновими сівалками, щоб максимально зменшити втрати азоту шляхом сорбування даними рештками та вивітрювання у атмосферу. Все, щоб максимально створити умови, щоб рослини могли використати максимальний відсоток азоту з даних добрив. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, пишіть ваші запитання у коментарі під даним відео. До нових зустрічей!